А дай мне ключ на 30. А? А. Что за... Такое... То було вночі. У мене ледь серце не стало, так ти закричав. Та знов жахи. Снилося, що в мене руки зв'язані, але це чомусь бачу тільки я. Ай, Боже, що в тебе в голові, що таке сниться? Молоко пропало. Я ж його тільки вчора купив. Прострочене! Блін, ну куди ти дивився? Потроїти ти нас хочеш? Ну, вибач. Я що, сама маю за всім слідкувати? На мені і робота, і вдома купа справ. Слухай, ну не злись. Давай ввечері кудись сходимо, може? Я не хочу, я кудись. Кудись. Полицю он краще прибий. Тиждень обіцяєш. Добре. П'ятирічного автомайстра Максима Шинкаря кілька тижнів мучили жахіття. Його кінцівки міцно зв'язані, і він абсолютно безпорадний. Крики по ночах, постійний недосип та неуважність стали позначатись на його стосунках із дружиною. Щоб позбутись жахіть, чоловік пішов до знаного тлумача снів Назара Лютого. Ну що ти, дурник, закляк? Іди сюди! А що це я, дурник? А, це я не вам. У мене тут хом'як клієнта втік. Степан. Я йому дверцята у клітку відкрив, щоб він вийшов погуляти. Ну що, все життя сидить, життя не бачить там у тій клітці. А він десь зник. Видно, свободи злякався. То може вам допомогти? А, захоче їсти, сам прийде. Розказуйте, що у вас там. Сідайте. Стійте! Гляньте, там немає Степана. Коротше, допоможіть мені позбутись жахіття. Мені сниться, що руки хтось зв'язує скотчем. Я не можу поворухнутись, кричу у вісні, дружину лякаю. Ось, і так вже кілька тижнів. І як ви думаєте, до чого цей сон? Та я без поняття. Ну, у нас там на СТО був один випадок, коли машина впала з підйомника і зачепила напарника. Відчуваєте себе винним? Підйомник давно був несправний. Я казав директору, що його треба замінити. Ага. Може, треба було наполягати. Ага. Але це ж не головна проблема, так? Мене непокоїть мої стосунки з дружиною. Ні, Оля, вона чудова. Вона прекрасна. Просто, знаєте... Просто, іноді через наші звички ми не бачимо цілого світу, який відкритий для нас. Ви про що? Ось вам моє завдання. Маєте тиждень займатися ораторською майстерністю. Чим? А як це допоможе мені позбутись жахіть? Ось вам контакт. Надія. Вона працює в онлайн-зумі. Це все. Максим не збирався займатись дурнею і виконувати завдання ловця снів. Краще він докладе максимум зусиль, щоб налагодити стосунки з дружиною.
Нічого собі. Подобається? Ну, так тобі дуже пасує. А що це в нас, якесь свято? А хіба для того, щоб бути красивою, потрібен привід? Ну, звичайно, ні. Це тобі. Дякую. Молоко купив? Блін, забув. Що з тобою, Макс? Елементарно не можна доручити. Я обіцяю, я виправлюсь. Ти завжди так кажеш. Скільки років говоримо про посудомийку і де вона? Дивись, а поличку не прибив, молоко не купив, а це я тільки почала. Вибач, директор. Так, Олег Вікторович. Макс, ти терміново потрібний, твій клієнт приїхав. У мене ж сьогодні вихідний. Він тебе чекає, тут роботи на 2 години. Одразу гроші отримаєш. Добре, буду за 15 хвилин. От бачиш, на прохання директора ти куди завгодно готовий зірватись. Ну, не злись. Скоро буду. Молоко! Ось молоко. Не прострочене, я перевірив. Постав холодильник. А ти чого така знервована? Що сталося? Та нічого, просто їжа охолола, поки десь лазив. Хто там? Ти куди? Мені треба до Каті. Так, а що сталося? Оль! Оль, я можу підвести. Максим гостро відчув, що втрачає дружину. Але як повернути її увагу, не знав. Єдиний варіант – спробувати виконати дивне завдання ловця снів. Хоча, як воно допоможе, Максим не розумів. Краще подумати про це зранку, на свіжу голову. І що тепер робити з цим молоком? Воно зіпсоване, бачиш? Я ж купив нове, Оль. А це куди дівати? Чекай, я сам. Ти не можеш сам, любий. Ольга так і не повернулася. Її телефон був вимкнений, але подруга підтвердила, що Ольга ночувала в неї. Максим вирішив не думати, а дослухатися до поради ловця снів. Він домовився про онлайн-урок з викладачкою. Доброго ранку. Доброго. Максим, розкажіть, чому вас цікавить ораторська майстерність? Ну, тут не просто пояснити. Взагалі, я хочу займатися лише 1 тиждень. Всього тиждень? Так. Ну, знаєте, багато ми не встигнемо. Але що ж, давайте не граєте час. Ви знаєте з кормовки? Ні. Ну, нічого, я вас навчу. Весело. Повторюйте за мною. Чапля чахла, чапля сохла, чапля стохла. Чапля чахля, чапля сохля, чапля... Та ну я ніколи таке не вимовлю. Все нормально. Повірте, я теж не з першого разу навчилася. Давайте ще раз, але повільніше. Добре, давайте зараз. Так. Чапля чахла, чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Як для першого разу досить непогано. Та ну жартуєте. Ну повірте, порівняно з іншими ви реально молодець. А тепер давай ось таке. Укрзалізниця везе паляниць. Пасажир верзе нісенітниці. А, ні, ну
Цю всі знають. Укрзалізниця везе паляниці, пасажир верзе нісенітниці. Добре, це був пароль. Наш паламар усіх паламарів перепаламарив. Тортури якісь? Давайте, я у вас вірю. Добре. Максим навіть не очікував, що так швидко порозуміється з новою людиною. Бо дружина завжди казала, що він не вміє спілкуватися з людьми. Була друга дня, а дружина досі не виходила на зв'язок. І хоча подруга підтвердила, що Ольга ночувала в неї, на серці у Максима було неспокійно. А що, як вони змовились і брехали йому? Що, як в Ольги з'явився коханець? Щоб відігнати думки, Максим взявся за домашнє завдання Надії. А! Ха! Тобі що, зле? Та ні, то я просто горло першить. Це тобі. Кур'єр приніс. Точно. Для Олі подарунок. Ось телефон. Вона якраз новий хотіла. Фігася. А я для сувірки нічого дорожче 200 гривень не купую. Вона або загубить, або не зацінить. Так. Нарешті, ти як? У тебе все добре? Все нормально. Слухай, ти вибач, що я тебе вчора засмутив. Я не хотів тебе образити. Оль, а ти вдома коли будеш? А що? У мене для тебе є сюрприз. Не люблю сюрпризів, вони зрідка бувають приємні. А цей приємний. Ладно, до вечора. До вечора. Я дуже радий, що ти вдома. А от і сюрприз. Телефон? Клас. Вмієш підняти дівчині настрій, коли хочеш. Ти тільки більше не зникай так. Я дуже хвилювався. Я тебе дуже люблю. Навіть не спитаєш, де я була? Головне, що ти повернулася. Ладно, відкрий шампанське. Звісно. Ольга була веселою і не сварилася. Максим вирішив, що на це вплинув не лише подарунок, а й якимось дивним чином завдання ловця снів. Тому і завзяттям продовжив займатись із Надією. Кілька днів між Максимом та Ольгою все було добре. Нарешті ночами він спокійно спав, а дружина менше на нього гарчала. Схоже, стосунки налагоджувались. Нова сукня? Тобі дуже пасує. Я знаю. Ти така зваблива. Я знаю. Я пішла. У такому вигляді? Куди? У справах. У яких справах? Зачекай, поясни нормально. Корпоратив на роботі. А ти що вигадав? Вибач, але ти в останній час дуже змінилась. У тебе інша зачіска, ти одягаєшся інакше. Знаєш, тут різні думки в голову полізуть. Ну, ти теж змінився. Про що ти? А раніше ти не був такий розгублений і неуважний. Я не за такого виходила. Буду пізно. Максим відчував. Дружина йому щось не договорює. А що, як зміни в її поведінці пов'язані з іншим чоловіком? Максим гнав від себе ці думки. Отак. І
Є-о. Ясно. Максе, а коли ви в останній раз кричали? В якому сенсі? На когось? На когось або просто так. Та я не пам'ятаю. Я взагалі голос не підвищую. Я вважаю, що все можна вирішити мирно. Я згодна з вами. Але ж як ви випускаєте пар? Наприклад, Адріано Челентано в фільмі рубав дрова. А ви? А у мене централізоване опалення. Ні дрова, ні до чого. Уявляєш, зламала каблук, доведеться тепер... А що тут відбувається? Оля, це... Ой, це моя вчителька. Ясно, вчителька чого? З ораторської майстерності. Ну, роби з мене дуру. Це твоя коханка? Супер, я так і знала. Ти чого, Оль, яка коханка? Я ж тобі кажу, це... Досить мене. Це остання крапля. Оль, зачекай, давай... Це все, Макс. Давай поговоримо. Я збираю речі, йду. Оля! Оля! Максим не зміг зупинити дружину. Ольга пішла. Наступного ранку чоловік збирався виказати ловцю снів все, що думає про його терапію. Де ви? Гей! Я подам на вас до суду! Гей! Нічого собі ви навчилися кричати. Ви тихіше, тому що у Степана може серце зі страху стати. Я, до речі, його ще не знайшов. Ви зруйнували мій шлюб. Оля дізналась про Надю. Звинуватила мене в зраді і пішла. Сідайте. Ви знаєте, я взагалі бачу прогрес у ваших заняттях. Приголосні стали твердішими, ес не свистить, діафрагма розкрилась. Молодець, одним словом. Ви нормальні? Я вам кажу, ви мені зруйнували життя. Ну, це навряд. Ось вам друге моє завдання. Зустріньтесь з Надією. Ви мене взагалі чуєте? Ви чуєте, що я вам кажу? Я... Після всього, що я вам сказав, ви мені пропонуєте піти на побачення? Не на побачення, я сказав, ви маєте зустрітися з Надією. Поверніть мені дружину. Послухайте, Максиме, хочете налагодити життя? Робіть, що кажу. Але ж Надя може неправильно зрозуміти. Як це незручно, і як я її... І я не знаю, що сказати. Як це, я можу їй це запропонувати? Ох, ви нерішуча людина. Ха, як ви взагалі одружились? Чесно кажучи, мені Золі пощастило. Вона перша зробила крок. І я до такої ефектної жінки сам ніколи не підійшов. Прекрасно. Ну от, ідіть, набирайте сміливості. Це все. Де ж цей клятий хом'як, а? Минуло два дні. Через подругу Ольга передала Максиму лише три слова. «Не шукай мене». Його світ було зруйновано. Без Ольги він був ніким і не мав сенсу жити. Зранку Максим пішов на роботу, але думками був далеко. Привіт, Макс! Як справи? Та бувало і краще. Нова? Так. Давно приглядався до неї. Бізнес вгору пішов. Гроші самі до рук ідуть. До речі, це все завдяки Лютому. Ну, що я тобі радив. Ходив до нього? Ну, чесно кажучи, мені його терапія не зайшла. Він навпаки все зіпсував. Я теж так казав. Так ти був у нього? Я шкодую про це. Він дає дурні поради. А ти не намагаєшся зрозуміти. Просто роби, як він каже. І все налагодиться. Ось побачиш. Максим бачив, що поради Лютого спрацювали у випадку Богдана. Отже, щоб повернути Ольгу, йому все ж варто дослухатись до ловця снів. Максим наважився запросити Надію на зустріч. Привіт. Вітаю, Надія. Макс, чесно кажучи, я здивована. Не думала, що після скандалу з дружиною ви мені подзвоните ще раз. Ви все чули? Чула. Ви не вимкнули зв'язок. Вибачте, що стала свідком. У вас все нормально? Так, нормально. Насправді, навіть, ні. Все не нормально.
Вона пішла від мене. І ви знаєте, вона мала рацію. Я її не вартий. Я лузер. Макс, ви себе недооцінюєте. Я розумію, ви намагаєтесь мене підбадьорити. І, чесно кажучи, мені давно ніхто таких слів не казав, але я не такий. І я не знаю, заради чого жити далі. Знаєте, є купа речей, які дарують сенс життя. І є купа людей, які надихають. Варто лише просто озирнутися навкруги. І не варто шукати радість у інших. Знайдіть її в собі, Макс. Вас послухати, то все так просто. Все просто, Максе. Повірте, я можу багато про це розповідати. Боюсь, що одного заняття нам з вами не вистачить. Надь, до речі, тоді може ми... Надь, вибачте, це Оля телефонує. Я вас перенаберу. Так, Оля? Забери мене негайно. Проспект Миру 7. Що сталося? З тобою все добре? Ні, давай швидше. Зараз Максиму було байдуже. Де і з ким пропадала Ольга? Головне, він був їй потрібний, а вона їй. Оль! Чого так довго? Вибач, я летів, як тільки міг. Бери валізу, поїхали, я хочу додому. Звісно. Оля! Досить цієї вистави. Пішли. Я нікуди з тобою не піду, ти мені брехав. Ти не збирався розлучатись. Я сказав, я вже подав на розлучення. Вона збрехала, не істери. Вам не ясно? Вона з вами нікуди не піде. Я не з тобою розмовляю. А я з тобою. Руки забери! Оля, скажи нарешті, що ти про нього думаєш, та ходімо додому. Та пішла ти. Оля. Ну йди, козел. Що дивишся? Бери валізу, поїхали. Я тобі кажу. Вона чекала, коли коханець розлучиться, щоб вона могла переїхати до нього. Схоже, у мене ребро зламане. Шлюб розвалився. Як жити? Ну, якщо ви досі нічого не зрозуміли, лишився останній варіант. Ще одне завдання. Що цього разу? Стрибнути з моста? Ось, вдягніться. Давайте, мені вже нічого втрачати. Лягайте. Дивіться сюди. 5, 4, 3, 2, 1. Максиме, де ви, що ви бачите? Я сиджу на лавці, на когось чекаю. Максе? Макс? Підгузка для дорослих? Для кого це?
Це для тебе. Ходімо перевдягну. Оля, хочу одяг. Ти мені підгрузки. Що за фігня? Ну ти йдеш? Оля, ти куди? Оля! Спробуйте розгнати її. Я не можу. Я зв'язаний. Тобі повзіть. Безпорадний. Нарешті, повертайтеся. Що це було? До чого тут підгузки і чому я завжди не можу рухатись? Ви самі знаєте відповідь. Кого ви бачите у сні, коли ваші кінцівки зв'язані? Олю. Ну? Це вона зробила мене немічним. Вона завжди вимагала того, чого я не міг або не хотів їй дати. Ви самі у собі почали сумніватися. Але ж я любив її. І люблю. Послухайте, це вже давно не любов. Звичайно, залежність. Тобто, ви хочете сказати, що цей шлюб зробив мене безпорадним? Ви втратили впевненість у собі, а звідси і ваші кошмари. Я думав, що це моя неуважність руйнує наш шлюб, а виявляється, що цей шлюб руйнував мене. І ви все знали з самого початку. Угу. Моя задача була повернути вам віру у себе, а далі ви все зробили самі. Запам'ятайте на все життя, Максиме. Тільки вам обирати, як жити далі. Дякую. Макс? Надя? Оце так зустріч. Як ви? Я нормально. Вибачте, мені вже час, мені треба. Так, не ковтайте приголосні. Промовляйте все чітко, як ви вмієте. А я точно знаю, ви вмієте. Мені треба перепаркувати машину. Я сказала щось не те? Те. Дайте йому час. Вибачте, що я перервала ваш сеанс своєю ефектною появою. Я краще поїду. Вибачте. Вибач. Я повівся як останній дурень. Де ж цей клятий хом'як, а? Степан! Все нормально. Я розумію. Ні, не нормально. Коли я вийшов за двері, я одразу зрозумів. Я й зірвав. Вибач. Дякую. Я хотів сказати, ти єдина, з ким я відчув радість всередині. Як ти казала. Я тобі жалівся, ти мене підбадьорювала, підтримувала, хоча тобі самій нелегко. Мені? Та я обожнюю своє життя і приймаю все таким, як є. І отримую від життя максимум. Навчиш мене? Залюбки. Максим не міг наговоритись із Надією. Йому було легко і весело із нею. Вперше він не намагався відповідати чиїмось вимогам, а був самим собою. Ну, капучино, лате, можемо помінятися. Макс? Хіба, яка вчителька спритна. Дорогенька, воно безпорадне і немічне. Навіщо тобі така валіза без рук? Вона варта сотні таких, як ти.
Вибач. Дякую. Завдяки ловцю я зрозумів, що безпорадним зробив себе сам. Я подав на розлучення з Ольгою. В моєму житті з'явилась дивовижна жінка, яка показала мені, що таке справжня віра в себе і жага до життя. Думаю, лютий знав, що ми з Надією порозуміємось. Але ж ніхто не очікував, що наша симпатія переросте у дещо більше. Вірте в себе, цінуйте себе і беріть від життя максимум. Усі обмежені, вони лише у вашій голові. Ой, Степан, Степан, ти маленький. Степан.